газуй. До реву двигунів залізних коней біля Дніпропетровського дитячого дому-інтернату вже всі звикли. Байкери з міського клубу не вперше завітали до тутешніх вихованців. То солодощі привозять, то катають із вітерцем. Наразі візит мотоциклістів перетворився на маленьке свято, присвячене Дню захисту дітей. Організатор такого дозвілля, пані Марія, каже, надто вже люблять дітлахи проводити час із байкерами. А потім по секрету додає – це навзаєм. У нас недавно прошел благотворительный аукцион покатушек. Мы собрали деньги, купили деткам конфеты ручной работы. Они абсолютно натуральные, вкусные, полезные. Вот. И решили приехать на 1 июня поздравить деток. Также привезли с собой мастеров боди-арта, которые сейчас будут их разрисовывать. Потом детки будут кататься. Мы уже не первый раз приезжаем сюда. Сделаем им небольшой праздник ко Дню защиты детей. Поки чоловіки готують свої байки, на другому поверсі інтернату дітей розфарбовують аквагримом. Тільки ніяких черепів, наголошує вихователька. На мить дітлахи хмурніють, але одразу знаходять альтернативу – обирають грізних драконів. Смугасті, вусаті із візерунками чи райдогою. Вони жваво переговорюються та вирішують, хто перший осідлає залізних коней. Мотоциклісти тим часом уже чекають на дітей. Звісно, прекрасно відносимося до діткам. І в цій акції, і в усіх інших акціях, в яких ми участвуємо. Я не буду називати, мабуть, цифри, так от. Ну, несколько, 5, 6, 7 мы уже проводили и планируем проводить обязательно. В то время, которое мы на сегодня живем, каждый из нас в отдельности, как гражданин Украины, в целом как клуб, ну, не знаю, мы не понимаем, как можно по-другому к таким вещам относиться, только с пониманием и только оказывая помощь. Незважаючи на те, що деяким було трохи лячно, всі залишаються задоволеними. Чергові катання проходять успішно, і по обличчям дітей зрозуміло – не у швидкості річ, а у компанії. По праздникам так буває, к нам приїжджають гості. Ну, сказали, що приїдуть байкери, і ми ж всі радувалися, чекали. Але потім сказали, що вже не приїдуть, і якось немного розстроїлися. Ну, а потім все одно приїхали, і дуже раді. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.